Доброго дня! Сьогодні заберу вас на маленьку подорож по одному з найкращих парків краєобразових Польщі. Поїхали! Вдзидзе. Ландшафтний парк Вдзидзе засновано 15 червня 1983 року. Знаходиться він у південно-західній частині Поморського воєводства, за 70 км на південний захід від Гданська. Площа парку становить 17 тисяч гектарів. У тому числі 64% площі займають ліси та лісопосадки, 10% орні землі, 11% річки та озера. Рішенням Міжнародної координаційної ради програми «Людина і біосфера» в Парижі 2 червня 2010 року ландшафтний парк Вдзидзе і парки Тухольського, Вдецького і Забольського були включені до біосферного заповідника Бори Тухольські. Біосферний заповідник Бори Тухольські є 10-тим і найбільшим біосферним заповідником, створеним у Польщі. Його площа становить майже 320 тисяч гектарів. Майже весь парк розташований у басейні річки Вда. На його території знаходиться 53 озера площею понад 1 гектар і близько 100 дрібніших, як правило, безстічних водойм, які називаються очками, ставками. Одним з найбільших напрямків для туристів, безсумнівно, є озеро Вдзидзе, також відоме як Кашубське море. Його величина, надзвичайно різноманітна берегова лінія, багатство заток, островів і півостровів є ідеальним місцем для любителів вітрильного спорту та інших водних видів спорту. Численні гавані, в тому числі Вдзидзе, Кішевське, Голунь, Вдзидзе-Тухольське, Липа та Борськ, пропонують різноманітний прокат водного транспорту та спорядження. На території ландшафтного парку Вдзидзе прокладено 6 природних та пізнавальних пішохідних маршрутів загальною протяжністю 29 км. Але ми підемо по своєму, незапланованому маршруті, шляхом 5 ставків. Шлях пролягає вздовж західного узбережжя озера Вдзидзе, беручи початок із цікавого озерця, яке на мапах виглядає неначе стопа людини. Чистий чарівний ліс змінюється на захаращене болото, ускладнюючи маршрут. Після густих чагарників виходжу на простору галявину, яку перетинає невеличкий струмочок. І тут майже 30 кг на плечах дали про себе знати. Трохи порачкували, вимастилися, брудні коліна і одна штанина. Йдемо далі. Близько 4 кілометрів шляху поконано. І ось така знахідка посеред лісу недалеко від затоки. Лісовий курінь. або мовою наших західних друзів Bushcraft Shelter.
Місце для табору кращого не знайдеш. Випадково чи ні, але ліс тут чарівний. Пишні сосни впереміжку з ялинками величаво прикривають своїми розлогими вітами, від чого внизу сухо і затишно. У якомусь моменті навіть захотілося залишитися тут на ночівлю. Чарівні відголоски птаства і тихий шелест вітру в кронах дерев нашіптували свою колискову. Та попереду ще було трішки кілометрів, і спокуса пошвендяти дикими місцями взяли гору. Відпочивши пару хвилин, рушаю далі. Безліч мальовничих стежок ведуть все далі і далі у таємничу глибину парку. Тиша та спокій недоторканої природи потихеньку затягують у свій полон. Світлі та зелені галявини замінюються стрункими та могутніми соснами, які своїми пишними кронами неначе сягають небес. Незважаючи на прохолодну осінню погоду, води головного озера і далі були наповнені завзятими любителями веслування на каяках та невеликими суднами з більш лінивими туристами. Сонечко потихеньку почало притулятися до землі, підказуючи, що треба прискорювати крок і починати шукати місце для ночівлі. Але неймовірно красива природа ніяк не відпускала погляду, граючи своїми теплими осінніми кольорами. Жовте осіннє листя неначе засвічується від хитрих сонячних промінчиків, які спритно прокрадалися крізь лісову гущавину. У міру насолодившись незабутньою картинкою, пришвидшуюсь, адже переді мною ще 5 кілометрів до цілі. До найближчої цивілізації невеличкого населеного пункту Вигода, що в перекладі з польської означає «зручно». Стежка вела над самим берегом озера Вдзидзе. Далі, близько кілометра, по твердій дорозі і звертаю назад до узбережжя. Час разом із кілометрами швидко і непомітно промайнули у пошуках підходящого місця для табору. Звернувши від головного озера у глибину лісу за 1,5 кілометра, потрапляю до першого ставка на нашому шляху. Сутінки почали завойовувати ліс. Майже у темноті, зійшовши з дороги, знаходжу недавно повалену вітром сосну. Швиденько розпаливши вогнище, берусь за приготування вечері та спального місця. Дві карімати та спальний мішок, постелені на м'якій основі соснових гілок, і лісове ліжко готове. Тепер швиденька вечеря. Щиро кажучи, після 10 кілометрів пройденого шляху видумувати якісь кулінарні шедеври взагалі не хочеться. Тому на загострений патик наколюю товстеньку сардельку. Ставлю чайник з водою у вогнище та підготовлюю простенький бутерброд з помідорами.
Кілька хвилин у жарі і чайник впевнено зашепотів. Запашна кава готова. У тому часі і сарделька набрала золотистого та смаковитого кольору. Тихе потріскування дров у вогнищі, смачна вечеря та чаруюча тиша довкола малюють останній рядок у сьогоднішньому дні. Закутавшись у теплий спальник, солодко засинаю. Непомітно промайнувша тиха зоряна ніч перетворилася у казковий світанок. Кожна травинка набрала яскравішого та виразнішого кольору від роси. А ліс у далині неначе замаскувався під сірою пеленою щільного туману. Намагаючись не виказувати моєї присутності матінці природі, тихенько перечитую кілька сторінок цікавої книжки та беруся за сніданок. Не маючи жодного приводу зранку розпалювати багаття, розкладаю мініатюрну кухню. Кілька невдалих рухів магнієвим кресалом та ножом, і над пальником весело заблискотів вогонь. Невелика кількість води у чайнику миттєво закипає, сигналізуючи про те, що можна наповнити куксу смачною кавою. На сніданок приготую яєчню із квасолею по-британську. Може комусь і видатися дивним брати сирі яйця у похід. Крихкі, важкі, швидко псуються. Напевно, кращою альтернативою є яєчний порошок. Але у такому невеличкому поході на кілька днів я не бачу жодних труднощів у транспортуванні таких харчів. А якщо вони і з'являються, то можна їх розв'язати за допомогою звиклої пляшки з широкою шийкою, вибивши яйця до пляшки. У моєму випадку всі яйця дожили до пательні. На підсмажену цибульку до золотистого кольору вибиваю кілька яєць. Приправляю приправами та досипаю фасольку по-британськи. Підігріваю булочку і сніданок готовий.
У тому часі ліс довкола одягнувся у значно світліші барви, підказуючи, що сонце, десь там за хмарами, піднімається все вище. Спакувавшись та прибравши ознаки моєї наявності, рушаємо у другу частину нашої невеликої подорожі. Перший ставок я обходив вчора, уже у сутінках, так що, на превеликий жаль, у темноті камера не була спроможна зафіксувати його красу. Сьогодні ситуація не краща, через густий туман, який взяв у свій полон усе довкола. Хоча, з іншого боку, ця картинка теж своєрідно захоплююча. Швидко пройшовши понад кілометр, у західному напрямку потрапляю до другого ставка. Умиваючись теплою, як парне молоко, водою, насолоджуюсь, затамовуючи подих. Перейшовши пагорб, потрапляю на наступний, трошечки більший ставок. Все довкола неначе солодко спало. Тиша захопила ці місця, тільки невеличкі подмухи вітру пробуджували життя у кожній травинці, змушуючи їх ніжно трепотіти. Павутинки, які не притягують своєї уваги у сонячну погоду, зараз навпаки аж виблискують від капелюк роси, перетворившись у кришталеві ниточки, обплітаючи пишну зелену хвою. Шлях до наступного озера простягається мальовничою дорогою, котра неначе ділить ліс на дві частини, прокладаючи напрямок у казкову гущавину струнких ялинок, які замаскували свої коріння м'якою яскраво-зеленою ковдрою із моху. Пройшовши наступні кілометри у такій красі, потрапляю до найбільш мальовничішого озера на шляху. Подвійна смуга дерев оточує ставок. Майже над самою водою переливаються золотими відтінками невеличкі берізки, а за ними, неначе стіною, величаво стоять сосни та високі ялинки.
Спокійна поверхня озера, неначе люстро, віддзеркалює цю картинку, подвоюючи враження від оточення. На північному березі, недалеко від дороги, досить вдало розташований стіл із лавками, підказує зробити привал. Запаси води уже майже закінчилися, тому приймаю рішення воду для кави набрати з озера. Закип'ятивши невелику кількість, заливаю каву. Для підвищення цукру використовую халву. Після такого цукрового пострілу у крові приріст енергії миттєвий. Шкода, що короткотривалий. Посмакувавши солоденьким, любуючись навколишньою природою, рушаю далі, до останнього озера на шляху. Якщо бути точнішим, то за 800 метрів на мене чекали два озера, більш дикі й захаращені. Тихенько посидівши на одному із берегів, ловлю декілька цікавих кадрів. Та з думками про решту невідвіданих озер, а їх довкола більше десятка, рушаю на фінішну пряму. Попереду близько 6 кілометрів маршруту, який у переважній кількості веде широкою твердою дорогою. Трішки нуднувате човгання тривало не більше 2 годин. І тут за чагарників показався автомобіль. Ми на місці. Утома по цілому тілі супроводжується вдячністю і повагою до природи нашої землі за такі місця, як це. Повністю зарядженим думками та енергією диких, недоторканих місць, потихеньку повертаюся до щоденності. На цьому наша подорож добігає кінця. До нових зустрічей на шляху.